Дорогі наші глядачі, ви дивитесь програму «Основи віри», і сьогодні ми відповімо на питання, чи були в Ісуса брати і сестри. Люди з Назарета говорили про Ісуса, хіба Він не син Теслі, хіба не Його мати зветься Марією, а брати Його Яків, Йосип, Симон, Юда, хіба Його сестри не всі між нами. Одного разу Ісусу сказали, що Його мати і брати стоять на дворі і бажають з Ним говорити. Ми також читаємо про братів Ісуса, які пішли на свято, а Ісус залишився. І виникає природне питання, чи мала Марія інших дітей, окрім Ісуса? А отже, чи була вона непорочною, як ми, католики, віримо? У Святому Письмі ми сотні разів зустрічаємо слово «брат», що стосується родича, з яким немає кровних зв'язків. Іноді воно позначає осіб, які мають спільних батьків, як от Каїн і Авель, але часто це не так. Наприклад, Товит називав ангела Рафаїла «мій брате». Він тоді ще не знав, що Рафаїл – ангел, але йому було ясно, що в них не спільні батьки. Коли автор Євангелія говорить про братів і сестер Ісуса, то має на увазі не дітей Йосипа і Марії, а інших родичів. Двоюрідних братів і сестер, племінниць і племінників, дядьків і тіток. І в давньоєврейській мові це саме слово зазвичай використовували на позначення всіх родичів. В Септуагінті і в Новому Завіті це слово переклали грецькою мовою словом, яке означає «брат». Грецькою звучить «адельфос». Імена братів Ісуса називають в Назареті, де кожен його знав. Ісус мав не одного учня на ім'я Яків, тому до їхніх імен додали означення «старший» і «молодший». Матей говорив про братів Якова молодшого, Симона та Йосипа, яких Марко називає Йосією та Юдою. Плутанини додає той факт, що їхню матір також звуть Марія. Вона Марія, мати Якова молодшого і Йосипа. А в інших місцях Марія, мати Якова молодшого. І ця Марія, напевно, була двоюрідною сестрою матері Ісуса, тому що Євангеліє її називає сестрою його матері Марією Клеоповою. Мати Якова старшого і Йоанна також була послідовницею Ісуса. Вона була дружиною Зеведея. Вона стояла біля підніжжя Христа разом з матір'ю Ісуса. І, можливо, саме тому, що вони були двоюрідними братами Ісуса, Яків старший і Йоанн, Зеведеєві сини, наважилися запитати Його, чи можуть вони сісти праворуч і ліворуч від Нього в царстві Його слави. Жоден з цих братів не був дитиною Йосипа і Марії. Ісус був їхньою єдиною дитиною. Інакше хіба не довірив би Він свою матір братам, коли висів на хресті, а не апостолу Йоаннові? Яків, брат Господній, був ще живий, тому що пізніше його зустрів Павло. Коли матір і брати Ісуса хотіли його побачити, він сказав: «А хто моя мати і хто мої брати?» І сам відповів на це питання: «Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю». Ісус називає нас всіх своїми братом, сестрою і матір'ю. Цим Він показує нам, що кровний зв'язок не настільки важливий, як слідування за ним. Не набуває конкретики в таїнстві хрещення. Всі ми разом творимо одну велику родину дітей Божих. І таким чином ми є братами і сестрами Ісуса. З цієї ж причини мати Ісуса, Марія, є матір'ю всіх нас. З вами була програма «Основи віри» з отцем Олександром Зельмінським. До наступної зустрічі!